Доброго дня, шановні глядачі! Ви дивитесь телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Катерина Лисюк. Після підвищення мінімальної заробітної платні в країні створюють нові робочі місця, зменшилась чисельність безробітних та відбувається детінізація економіки. Про це сьогодні йшлось на нараді під головуванням прем'єр-міністра України Володимира Гройсмана. Статистичні показники січня свідчать про позитивний вплив на економіку підвищення удвічі мінімальної заробітної плати до 3200 гривень. Відтак, у перший місяць року створено 28 тисяч нових підприємств, на 16% зменшилась чисельність безробітних та відбувається детінізація економіки. Хочу ще раз підкреслити, що в бюджетній сфері у нас є достатньо ресурсів для того, щоб підвищити мінімальну заробітну плату. Підвищити заробітну плату вчителям, які важко працюють, і лікарям, які важко працюють, відповідно, на 50% і на 30%. А працівникам Державної служби надзвичайних ситуацій, те, що ми зробили крок підвищення. Тобто, фактично, зараз ми вже на практичному впровадженні цих важливих кроків. У січні 2017 року було зібрано податків з фізичних осіб на 40% більше, ніж у січні минулого року. ЄСВ на 700 мільйонів гривень більше. Порівняно до запланованих надходжень, це додаткові кошти. Починаючи з січня, ми бачимо наповнення пенсійного фонду абсолютно нормальним, прогнозованим і ще з суттєвим перевиконанням планів. Це додаткові кошти, які забезпечать гарантовану виплату всіх соціальних виплат вчасно, і потім вже можна навіть буде говорити про якесь збільшення. Економічні дані також свідчать, що після підвищення удвічі мінімальної заробітної плати відбувається детінізація економіки, і заробітні плати виходять з тіні, наголосив міністр фінансів Олександр Данилюк. Ми підійшли до цього системно, передбачили всі відповідні гроші в бюджеті. І зараз, коли ми слідкуємо за динамікою надходжень до бюджету, в принципі, все, що ми планували, воно реалізується. Наприклад, надходження єдиного соціального внеску у нас збільшилося на 1,9 мільярдів гривень. Або майже 20%. Також протягом січня було працевлаштовано 45 тисяч осіб. Зменшилась чисельність безробітних. Про це свідчать дані Державного центру зайнятості. Всього на 16% або на 80 тисяч осіб у нас зменшилась чисельність безробітних. Це офіційна цифра Державного центру зайнятості. Тобто на 80 тисяч у нас зменшена зараз кількість безробітних. Так, зареєстровано. Наталя Приходько, телевізійні новини Миколаївщини. Ситуація на Сході залишається без змін. За минулу добу бойовики 78 разів обстріляли позиції наших військовослужбовців з гранатометів, великокаліберних кулеметів та танків. Один військовослужбовець поранений. Про це повідомляє прес-центр штабу АТО. Минулої доби наші позиції в районі Авдіївки було обстріляно зі 152-мм артилерії, танків, 120 та 82-мм мінометів, гранатометів, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї. Крім того, на Донецькому напрямку було обстріляно з мінометів Троїцьке, Верхньоторецьке, Кам'янку, Луганське, Опитне та Зайцеве. На Маріупольському напрямку зі 122-мм артилерії, гранатометів та мінометів різних калібрів російські окупанти обстріляли Богданівку, Новогригорівку, Лебединське, Водяне, Гнутове, Широкине та Мар'їнку. По Широкиному вогонь вів танк, а по Мар'їнцю БМП противника. Також по Новотроїцькому великокаліберні кулемети. На Луганському напрямку Кримське неодноразово обстрілювали 122-мм артилерія загарбників, міномети та гранатомети по Жовтому та Кримському, а по Новозванівці – танк. Загалом зафіксовано 78 обстрілів, одного нашого військового поранено. Від будь-якої війни завжди найбільше страждають діти. В їх пам'яті такі події залишаються назавжди. Аби розрадити дітлахів з сірої зони, в Києві для них влаштували святковий захід. Як це відбувалося, знають наші колеги з військового телебачення. Дітям з Луганщини у столиці влаштували невеличке свято. Колектив Центрального будинку офіцерів організував для малечі концерт з веселими виступами, піснями, танцями. Бодай хоч трохи розрадити їх у такому складному світі. Діти, які і досі пахнуть порохом і знають, що такі обстріли. І тому хоч трошки їх розрадили. Будинок офіцерів, як головний заклад Міністерства оборони нашої культурної програми, зробив такі маленькі вітання діточкам, хай їм трошки буде легше. По емоціях малечі зрозуміло, такі свята їм до душі. Та видно в очах і страх. Мало хто погоджується поспілкуватися. Проте зрозуміло і те, що у всіх них одна мрія, аби вдома нарешті було спокійно та мирно. Я взагалі не виїжджала, коли стріляли сильно.
Не выходила из дома. В подвале все знают. Я хочу, чтобы быстрее война закончилась. Після концерту та солодких подарунків дітки з сірої зони попрямували далі. Їхня культурна програма в столиці ще далеко не вичерпана. Мар'яна Маркевич, Іванія Солодовнік, Військове телебачення. Врятувати людське життя попри небезпеку для власного. Миколаївські рятувальники відзначились, рятуючи чоловіка на тонкій кризі. З героями спілкувалася наша знімальна група. Наші герої у спілкуванні виявились скромними чоловіками. Поза камерою спілкувались навіть охоче, адже жоден з них не думав, що порятунок людини, звична для них робота, зробить з них зірок. Костянтин Шпильовий в аварійно-рятувальній частині працює з 2004 року. Розпочинав з начальника чергової зміни. На сьогодні – заступник начальника частини. Виконував і більш складні рятувальні операції, але ця запам'яталась тим, що були неочікувані моменти. Ну, в этом месте на Южном Буге под мостом сходятся два течения, поэтому там лед всегда тоньше. Вот туда не ходят рыбаки ловить рыбу зимой, не катаются на коньках никто. Но, к сожалению, человека вынесло туда по стечению обстоятельств именно ветром, который дул в ту сторону, и он оказался там. Вот, поэтому было принято решение выйти в костюмах специальных. Ці костюми спрацювали як поплавки. На оперативному відео добре видно, як ламається крига, наскільки це заважає рятувальникам, уповільнює їхній рух. Не слід забувати і про холодну воду та ризик того, що постраждалий міг кожної хвилини піти під кригу. Впоследствии був визван катер, і, в принципі, безпечність чоловіка була уже обеспечена в том плане, что он был под контролем, выполнял все команды, чтобы согреться, чтобы там никуда не двигаться, не шевелиться, потому что если бы он провалился, то, в принципе, мы его достать бы, конечно, смогли, но только поддерживать на плаву, потому что там был лед очень тонкий. На счастье, все закінчилося добре. Горе яхтсмена було врятовано. На все рятувальники витратили майже півгодини. Единственное, что вот сложность была подойти к нему, там несколько трещин было на пути, вот, и их преодолеть. То есть самое главное было не разрушить лед вокруг него, ну и уже зафиксировать его на носилках в том положении, в котором он находился, чтобы он не начал предпринимать никаких действий самостоятельных. Ну, в принципе, он молодец, достаточно нормально держался, там, пытался помочь даже сам, когда уже оказался в спасенным. По сложности была такая, из сложных, можно сказать, потому что все-таки на льду, холодно, глубоко, немножко волновался. Молодший учасник рятувальної операції Артур служить частині 3 роки. Займався свого часу пожежно-прикладним спортом, а потім вирішив стати професійним рятувальником. З дитинства якби подобалося. Підписав контракт. Працюю вже 3 роки, подобається. Ну, планую далі працювати. Рятувальників, які несуть службу саме в цій частині, можна назвати універсалами. Крім основного профілю – порятунок людей на воді та на висоті, серед них багато профільних альпіністів, тут виїздять на пожежі, допомагають під час ДТП тощо. Причому на зміні лише 5 осіб. Тож побажаємо і нашим героям, і їхнім колегам поменше тривожних повідомлень. Олена Міщенко, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. Знайти та знешкодити. В Миколаєві вчергове городяни знайшли гранату. Цього разу від підствольного гранатомету. Прибулі на місце знахідки сапери знешкодили її на місці. 6 лютого до заводського відділку поліції надійшло повідомлення про небезпечну знахідку. На каботажному спуску люди натрапили на предмет, схожий на гранату. На місце прибули сапери, слідчо-оперативна група заводського відділу поліції Головного управління Національної поліції в Миколаївській області та 2 екіпажі патрульної поліції. Сапери оглянули знахідку. Висновок – граната підствольного гранатомету калібру 40 мм. Через порушення цілісності конструкції боєприпасу було вирішено знешкодити предмет на місці, після чого її фрагменти було доправлено на додаткову експертизу. У Миколаєві відбувся чемпіонат України з веслування на ергометрах. У ньому змагалися 109 спортсменів з 5 областей України. Детальніше – далі у сюжеті. Антон Бондаренко – майстер спорту міжнародного класу. На його рахунку вже не одна перемога. Розповів, що веслуванням займається 10 років, а бере участь у подібному заході вже в 6-те. Ну,
себя проверить, но это просто соревнования, они показывают максимальную работоспособность организма, что может выдать вот этот тренажер. И все, оно как в первую очередь для себя. А гість Дніпропетровська, заслужений майстер спорту України Іван Дободько, поділився, якими якостями повинен володіти спортсмен. Усердие, трудолюбие, можно так сказать, потому что других вариантов победить, выиграть что-нибудь не получится. Він, як і всі учасники, мав бажання перевірити свої сили. Ну, в першу чергу, посмотреть себя, проверить в этот період, на якому рівні я нахожусь. Ну і відборочний, перший відборочний старт у нас вважається зимний чемпіонат. Так. Ну, относительно себя посмотреть, наскільки я вырос или на тому же місці остався. Хочеться рости все время, каждый год. Чемпіонат України розпочав новий олімпійський цикл з веслування на ергометрах. Мета такого турніру – оцінка стану здоров'я спортсменів. Соревнования являются первыми в сезоне, первыми рейтингами в федерации. На них мы будем просматривать результаты наших спортсменов и, соответственно, будем по этим результатам комплектовать костяк сборной. На чемпіонаті України переможці та призери у чоловіків визначалися за сумою двох дистанцій – 2 тисячі і 6 тисяч метрів. У жінок – на дистанції 6 тисяч метрів. Тож, за результатами змагання збірна Миколаївської області виборола дві медалі. Золото – у рекордсменки світу з веслування на ергометрах Олени Буряк та срібло – у Антона Бондаренко. Євгенія Голубова, телевізійні новини Миколаївщини. 7 лютого 1906-го народився радянський авіаконструктор Олег Костянтинович Антонов. Він залишив чималий слід в історії. Створив 52 типи планерів і 22 літаків, у тому числі найбільші за вантажопідйомністю в світі. Високий рівень комфорту, знижений шум, екологічність, безпека і економічна ефективність – ось колективний портрет нового покоління пасажирських лайнерів «Антонов». Яскравим представником спеціалізованих «Анів» є найбільший в світі літак «Ан-225 «Мрія». Цей гігант був створений для транспортування на Байконур компонентів ракетно-космічного комплексу «Енергія Буран» і виконав ряд перевезень, назавжди увійшов в історію світового авіації. Літаки Антонова – це гордість України. Вони неодноразово ставали сенсаціями на міжнародних авіакосмічних виставках, а Радянський Союз вважався світовим лідером в авіабудуванні. Галина Нудищук, телевізійні новини Миколаївщини. Наразі це всі новини. Я з вами прощаюся. Дивіться нас о 19:00 на телеканалі «Миколаїв».